конституцію, про те, що в першу чергу краще, в другу чергу. Я є практиком. З точки зору і безпосередньої участі в розробці законопроєктів по добровільному об'єднанню територіальних громад, всіх тих законопроєктів, які дали можливість нашим 159 громадам запуститись в минулому році. Ви знаєте, що ми пішли на вибори, обрали наших голів на нові ради в об'єднаних територіальних громадах, але практично не забезпечили відповідними змінами до законів їхню діяльність. І ми мали такий умовний колапс під кінець року, і ми дуже похапцем ухвалювали різні зміни в різні закони, щоб можна було і зареєструвати, і казначейські рахунки відкрити, і почати працювати, і все інше. І я безпосередньо там приймав, так само, як і приймав безпосередню участь в супроводі всіх 159 територіальних громад по тих проблемах, які виникали. Чому так сталося? Тому що на моєму окрузі Івано-Франківської області у нас є три громади об'єднані. Три. І коли перший раз я приїхав до них після виборів на сесійну, на сесію установчу, то вони мені сказали, ну що робити будемо далі. Що ми нічого не можемо зробити, тому що, дивіться, зареєструватись не можемо, ліквідуватись не можемо, відкрити рахунки не можемо, практично нічого зробити не можемо. Давайте щось реально робити. Я з таким самим питанням зразу поїхав в Мінфін, Мінюст, Казначейство, Мінрегіонбуд, який найкраще і найлояльніше, і най, скажімо так, це локомотив нашої реформи реально, і це прекрасно, що хоч там є 100% розуміння того, що, що треба робити. І друга частина моєї практики полягала в тому, що ми від кожної конкретної громади, це 159, ті, які були на виборах, ті, які пройшли вибори, почали вникати в кожну окрему проблему, яка була. А проблеми були різні, в тому числі і саботаж на рівні районів, в тому числі і спроба через правоохоронні органи десь там когось підкоригувати, чи прокуратуру, чи ще щось. І нам вдалося на сьогоднішній день налагодити таку тісну між собою комунікацію. І ці всі питання в онлайн-режимі, в щоденному режимі, крок за кроком вирішувати. Тому, коли ми говоримо про, зараз і другий панель, ми будемо проблеми обговорювати, і я конкретно висловлюсь по цьому питанню, які зараз проблеми поточні існують, але коли ми зараз говоримо про Конституцію, про децентралізацію, про зміни до основного закону, то, на моє глибоченне переконання, те, що воно політизували за рахунок Донбасу, статусу Донбасу, ну, скажімо там, особливого чи особливих умов місцевого самоврядування, це найбільше розкололо взагалі Верховну Раду, зал і суспільство. От, і в цій частині суттєво загальмувало саме зміни до основного закону в частині децентралізації. От. Є питання, безумовно, деякі з перфектами щодо більшої чи меншої їх компетенції і взагалі стосунків обласної ради до, ну, ми чудово розуміємо, що ми живемо сьогодні у форматі обласна державна адміністрація, обласна рада, і розуміємо, що дві третини обласної ради мають право висловити недовіру до голови обласної державної адміністрації, наслідком чого є його зміна відповідно. Стосовно префектів такого немає, це так само і дискусійне питання, от, чи треба, чи не треба взагалі. От, але коли ми говоримо про Конституцію, то, на превеликий жаль, ця частина по Донбасу, вона суттєво роз'єднала зал. Якщо б цієї частини не було, то я думаю, що на 99% ми б ухвалили, ці зміни до Конституції по децентралізації дуже швидко. От. Далі, якщо ми говоримо про об'єднані територіальні громади, то насправді їх поки що не стосуються ці зміни до Конституції. На цьому етапі не стосується, тому що ми говоримо про розукрупнення районів. І Володимир Петрович говорив про те, що є там об'єднані територіальні громади типу сільські, там, або селищні, або міські. Насправді вони всі однакові. Просто вони так по закону називаються, відповідно, сільська рада, міська рада чи селищна рада, але їхній функціонал, їхні повноваження, вони абсолютно всі однакові. Тому що вони є, по суті, голова об'єднаної територіальної громади, є, по суті, головою районної державної адміністрації і районної ради, і відповідним головою свого села, селища чи міста. Тому що це все три в одному. От. І це якраз
є розукрупнення будь-якого району, і на цьому ґрунті якраз і базується цей конфлікт інтересів між районами і об'єднаними територіальними громадами, неважливо, який їхній центр. Сільські громади зараз мають більше підтримки з боку держави, тому що формула так побудована і вибудована, що субвенція на інфраструктуру для громади більше сільського населення і більше території в неї більше. Там, де міське населення, там трошки субвенція менша. От. Але, по суті, ці громади, вони є маленькими районами. І всі наші голови, всі наші громади, і не тільки на Івано-Франківщині, а ми за останні там, кілька місяців об'їздили пів України у всіх інших громадах, вони почали вчитися працювати і керувати вже як район з повноваженнями і по освіті, і з повноваженнями по медицині, і з субвенціями відповідними, і не тільки з субвенціями грошима, а і з правом впливати на вирішення всіх абсолютно господарських питань, які стосуються там, чи шкіл, чи ФАПів, чи амбулаторій. Тут так само у нас є перелік проблем, я думаю, в другій панелі ми про це говоримо і зупинимося на цьому. От. Але я в цій частині так само є практика. От. І ми маємо сьогодні ще велику кількість законодавчо неврегульованих питань для того, щоб ці проблеми познімати, особливо те, що стосується реформи медицини, яку ми ніяк не можемо дочекатися. От. І в тому числі взаємозв'язок об'єднаної територіальної громади з первинним і вторинним розподілом первинної і вторинної медицини. Ви чудово знаєте, що це є так само причина конфлікту інтересів, що раніше всі гроші тримав в себе і відповідним селам, селищам або містам районного значення давав відповідно до того, як він вважав це потрібне. То сьогодні напряму субвенція, яка надходить освітянська чи медична, вона ніякого відношення до району не має. Відповідно, ця сума зменшилась в районі. І відповідно в районах виникли зовсім інші проблеми, особливо там, де громади були сильні, де кількість грошей є значна. І таким чином район, звичайно, на превеликий жаль, ніколи не є в тих громадах, де не всі в районі об'єдналися, а де тільки одна або дві виділилися, ніколи не є прихильником якби, цього процесу, а намагається довести, що кожна з таких громад є недієздатна, немає кадрів, якби слабенька, зможуть завалити взагалі всю роботу, яка стосується ключових напрямків. От. Але, на щастя, всі голови між собою мають дуже хорошу комунікацію і обмін досвідом. І, насправді, поки що всі добре, достатньо добре справляються для того, щоб не дискредитувати саму ідею об'єднаної територіальної громади. Тому в цій частині, коли ми кажемо про медичну субвенцію, про розподіл першого рівня медицини і другого рівня, то ми чудово розуміємо, що сьогодні більшість районних лікарень залишилися ще в районі, але є такі випадки, коли районні лікарні залишилися вже в об'єднаній територіальній громаді, де центр є бувше місто районного значення або селище районного значення. Це означає, що районна інфраструктура автоматично відійшла сюди, а це вторинний рівень медицини. Це інша вже проблема, що у нас одна реформа йде трошки швидше, чим інша. Я маю на увазі децентралізація реформа, чим медична. І від Міністерства охорони здоров'я, на превеликий жаль, у нас немає чіткого розуміння і правил гри, що ми робимо далі. Але це означає, що із 100% коштів, які громада отримує, як правило, 32-50% залишає в себе, і 68-50% в залежності від ситуації передає на рівень вторинної медицини до району. Якщо ми говоримо про землю, ви знаєте, що законопроект 3510-1, це його є співавтором, ми штовхаємо вже давно, тому що той саботаж, який відбувається, на превеликий жаль, він так і є. Жодних проблем немає, як передати землю об'єднаним територіальним громадам в межах контуру населених пунктів, де вони вже об'єдналися. Які зараз Держгеокадастр. Так, комунальну власність. Ми відповідно звернення обласною радою приймали, і так само розуміємо, що це є необхідно. Абсолютно. Держгеокадастр. І, власне, ніяких проблем з цим не мало би бути вже давним-давно. І це був би просто неймовірно потужний поштовх для інших громад, в тому числі об'єднуватись, розуміючи, що питанням розпорядження земель передають громадам, і це був би хороший поштовх. Стимулюючий. Я вже не говорю про ті громади, які зараз себе трошки вважають такими, поки що легко обманутими, тому
тому що концепція урядова по децентралізації про об'єднані територіальні громади чітко говорить, що землі будуть передані в комунальну власність об'єднаних територіальних громад. Але після виборів вже до цього часу цей процес гальмується і буксує. І хочу вас зараз радісно повідомити, що вже на кінець ми доштовхали ситуацію до такої, що є законопроект уже начебто погоджений 4355. Він зараз вже зареєстрований є на сайті Верховної Ради. Це 35-10-35-10-1, віднали 4355. І цей законопроект, власне, так само передбачає передачу. Хотілося б мені, дуже хотілося б мені, щоб він не так гальмувався, як два попередні. Тому що, ну, буквально, я є свідком всіх цих подій, кожного комітету, кожного погоджувальної ради, коли я приходжу, тільки виключно з цим питанням, щоб його наголосити, щоб передати, щоб включити порядок денний. От, ви бачите, вже зараз квітень, і в нас два сесійні тижні, і практично вже квітень пройде. От, і я дуже сподіваюся, що оцей новий законопроект, який зараз трансформувався 43-55, який сказав, хоча б буде на наступному сесійному тижні і ще наступному ухвалений за основу, от, щоб ми рухались вперед. Я вважаю, що це один із дуже важливих кроків. І мало того, там передбачається не тільки об'єднані територіальні громади, а й всі інші громади. От, до речі, і там є механізми контролю нові запроваджуються. Я думаю, що буде в залі безумовна дискусія по цьому, але головне і ключове, що контролю над діяльністю держави. Контролю над розпорядженням, над використанням землі. В чому була якби суть конфлікту чи протистояння між Держгеокадастром і депутатами? Тому що Держгеокадастр пропонував весь контроль забрати в обласної ради, в районних рад, всіх інших рад, які сьогодні за відповідно земельного кодексу передбачені, і передати але весь... це досить умовні функції контролю. Ми маємо це розуміти. Так, я розумію, але тим не менше, ви маєте сьогодні як обласна рада можливість відповідною комісією там проконтролювати використання тієї чи іншої землі, там, ну тому що ви на тому маєте межі місць більш нічого.